Обмежити купання в річці Удай до 10 липня. Таке звернення до пирятинців прозвучало від управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі та місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це обмеження пов'язане з результатами досліджень річкової води. 30 червня Пирятинське районне лабораторне відділення Держсанепідслужби в Полтавській області відібрало три проби річкової води на Пирятинщині – острові Масальський, урочищі Замок та в селі Мала Круча. Перевіряли воду за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками. Подібні дослідження проводяться щопонеділка у період купального сезону з квітня по вересень. По фізико-хімічних показниках відхилень у нас ніяких не було на той момент. А зафіксовано у нас по мікробіологічних показниках значне підвищення такого показника, який називається ЛПК. Це значить лактозопозитивні колонії кишкової палички. Це говорить про те, що наша річка Удай в цілому дуже забруднена. Забруднення – це в основному калове. Причиною значного забруднення, а саме перевищення норми показників кишкової палички у 5 разів, лікарі вважають негоду. Були страшезні зливи, і все змивалося з полів, із дворів, усе сміття неслося в річку Удай. Кишкова паличка для здоров'я людей значної небезпеки не несе. Але все ж таки управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі та комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендує обмежити купання в річці Удай до 10 липня. Калове забруднення, особливо коли дорослі купаються з дітьми і іде заглатування води, іде допоміжне інфікування організму кишковою паличкою. А кишкова паличка, вона може навіть спричинити спалахи харчових отруєнь, кишкових інфекцій. Поряд з цим 4 липня було відібрано 4 проби річкової води на острові Масальський та урочищі Замок. Виявлено відхилення за фізико-хімічними показниками. У нас різко падає вміст кисню в воді, і цьому сприяє спекотна погода. Йдуть процеси гниття в воді. Фізико-хімічні показники інші, в нормі. Ніяких домішок ми не знайшли, ніяких плаваючих речовин у воді немає. Як говорить лікар відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі Людмила Константиненко, патогенної мікрофлори в річці Удай не виявлено. Тобто інфекційних захворювань ми не можемо пов'язувати із станом води в річці Удай. На території Пирятинщини знаходиться 5 пляжів, які не паспортизовані. Це острів Масальський, це у нас Велика Круча, це у нас Повстень, Кейболовка і Ліляки. Всі ці пляжі не санкціоновані, вони не мають офіційних санітарних паспортів. На них висять таблички «Купатися заборонено». Тому треба враховувати цю інформацію. Управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі та місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про зміни стану річкової води буде повідомляти додатково.